відіскоп. Дніпро його так чи інакше переконає контракт підписати, з там, патріотичних якихось ще міркувань натиснуть. Ну, але думаю, що досягнуть свого. Навряд чи так конфліктно це буде завершуватися. Інша справа, що все вперлося в гроші, все вперлося в те, що Коноплянка отримує значні гроші за інформацію, близько 3 мільйонів євро. Відповідно, а в Ромі 2,5 отримує Франческо Тотті. І це означає, що, мабуть, фінансова пропозиція персональна для Коноплянки, бо клуби вже узгодили між собою, суму там влаштовує Дніпро, як-не-як, а фінансова пропозиція Роми не влаштовує його, його батька, який займається його справами. Відповідно, ми, мабуть, побачимо, що український гравець знову залишиться за підсумками трансферного вікна, коли його сватили туди-сюди в 5-10 місце, все одно залишиться в Україні, бо в Україні, як на диво, більше грошей для нього, ніж в Італії, ніж в Серія. Плюс, я так розумію, що все-таки Рома і взагалі Італія для нього і людей, які займаються його справами, не була ніколи пріоритетним варіантом. Вони хотіли в Англію, Ліверпуль, Тоттенхем, Ліверпуль, Тоттенхем. Як ми бачимо по тому трансферному ринку, який існує зараз в Україні, з України їдуть середняки, з України не їдуть лідери, і для них немає місць. Для лідерів оці всі місця залишилися, їх триматимуть Динамо, Шахтар, Дніпро. Це справа іміджева для олігархів. Вони захочуть все-таки, будуть згодні платити їм мільйони доларів, мільйони євро, як вони їм платять. А найбільш рухливими на такому, тобто готовими поїхати в Європу, в Азербайджан, в Казахстан, в Катар поїхав Марко Девіч, в другу лігу. Будуть ті, кому в кого місць не залишилося, тут за кого не тримається персонально. Через це у нас буде такий розрив на найбагатших, найбідніших таких гравців, які грають за їжу, і гравців, які грають, на яких всі моляться, в тому числі президенти. Вітіскоп. Спортивне відео.